Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, три, раз. Один, два, три, четыре, пять. Пять, четыре, три, два, один. Три, два, раз. Ще розмовляти. Ще розмовляти. Добрий день, шановні баскетболу. Сьогодні в Запоріжжі буде зіграна гра чемпіонату України серед команд Суперліги «Парі-Матч». На матчі у Палаці спорту «Юність» зустрічаються баскетбольний клуб «Запоріжжя», баскетбольний клуб «Черкаський Мак». До вашої уваги склади гравчих сьогодні команд. Наші гості – команда «Черкаський Мак». Номер 0 – Брендан Янг. Номер 1 – Кристофер Коуфу. Номер 2 – Руслан Матвеченко. Номер 3 – капітан команди Олександр Кольченко. Номер 5 – Іван Ткаченко. Номер 6 – Ігор Боярко. Номер 8 – Нікіта Руслан. Номер 14 – Дмитро Снатіцев. Номер 21 – Ігор Чумаков. Номер 30 – Роман Арнер. Номер 31 – Ігор Сергієв. Номер 34 – Нікіта Войвод. Тренер команди – Максим Міхельсон. Помічники тренера – Сергій Кірван, Микола Кирсанов. Болючі зустрічайте любимого команду – баскетбольний клуб «Запорожнє». Номер 5 – Кіта Фільм. Номер 44 – Андрій Рогіта.
Джейсон Пресли. Тренер команды Валерий Пеканов, помощник тренера Дмитрий Шеклинский, президент клуба Виктор Степаков. Арбитры зустрічі, судді Федерації баскетболу України, старший суддя Микола Росов, арбітр ФІБА, судді Сергій Защук, арбітр ФІБА, Олександр Попаєв. Гімн України. Радий вітати вас, шановні любителі баскетболу. Вибуховий сезон української суперліги «Парі-матч» набирає оберти. Сьогодні ігровий тиждень чемпіонату подарує нам протистояння чинного чемпіона із лідером чемпіонату. Черкаські «Мавпи» гостюють у Запоріжжі на майданчику прекрасної ігрової арени, де зовсім скоро зіграє збірна України. Біля мікрофону я, Руслан Левицький, і разом з вами спостерігатиму за цим інтригуючим поєдинком. Після тривалої виїзної серії баскетбольний клуб «Запоріжжя» нарешті повертається у рідний зал. Серію двобоїв на домашньому майданчику відкриває протистояння із чинним чемпіоном України. Через те, що черкасці взяли на себе важкий тягар Єврокубків, у них поки що найменша кількість зіграних матчів у внутрішньому чемпіонаті. А відповідно, команда Максима Міхельсона розташовується далеко від групи лідерів, маючи при цьому невтішні 1-5 у графі перемоги поразки. Сьогоднішні господарі, баскетболісти Запоріжжя, разом із Дніпром і Хіміком є лідерами чемпіонату у 3 клубів по 7 перемог і 3 поразки. Черкасці приїхали до Запоріжжя за реваншем, адже у матчі першого кола підопічні Валерія Плеханова оформили виїзну перемогу, яка тоді поклала початок вражаючої серії майбутнього лідера чемпіонату. Можливо, в тій грі у Черкасах господарі недооцінили візитерів, проте зараз вже зовсім інший настрій. Запоріжців сприймають як повноцінних конкурентів за найвищі місця, тому і налаштовуються на протистояння з ними дуже і дуже серйозно. У середу черкаські «Мавпи» зазнали поразки у Кубку Європи ФІБА від данського «Бакенбірс» 89-121. Шансів на продовження боротьби в Єврокубках у них вже немає, тому максимальна сконцентрованість на внутрішній чемпіонат. Чемпіонам України не личить плентатися у хвості турнірної таблиці та спокійно спостерігати за тим, як конкуренти нарощують відрив. Тому сьогодні буде битва. Запоріжці теж не збираються віддавати свої позиції і спробують вдруге у сезоні обіграти черкаські «Мавпи». Поєдинок першого кола завершився перемогою
для Запоріжжя 91-88. Феєрію у тому матчі влаштувало американське тріо Холтон, Трент, Хілл, які у сумі набрали 77 очок. До речі, Майкл Холтон тоді встановив рекорд сезону, який тримається і досі, з єдиною поправкою, що Станіслав Тимофієнко зумів повторити досягнення у матчі з «Київбаскетом», набравши теж 36 очок. Сьогодні це єдина гра суботнього дня. І, тим не менше, дуже-дуже цікаве протистояння. Лідер чемпіонату проти чинного чемпіона. Вчора, до речі, харківський політехнік здобув свою першу перемогу, з чим ми і вітаємо харків'ян. Відкривали ігровий тиждень вчора поєдинком в Одесі з рахунком 92-74. Харківський політехнік завдяки 35 очкам Кромера здобув перемогу. Запорізьці вже на майданчику. Стартова п'ятірка команди господарів. Майкл Холтон, Юрій Кондраков, Андрій Мороненко, Кіндал Хілл і Джерван Преслі. Гості так само виходять на ігрову арену. Капітан Кольченко виводить за собою воєводу Скапінцева, Чумакова і Янга. Рендом Янг, розігруючий черкаської команди. Сьогодні надцікаве протистояння в тому плані, що беруть участь у матчі усі найкращі гравці чемпіонату. За результативністю Малік Трент, за підбираннями Кріс Коуклі, ну і за передачами Брендан Ян. За джамбол борються Скапінцев і Джерван Преслі. Скапінцев виграє протистояння бігменів і не зумів отримати передачу під ворожим кошиком. Дмитро Скапінцев. Таким чином запорізьці зараз вже організовують свою атаку. Не вдалося гостям відкрити рахунок. Кондраков завершував атаку власним китком, але так само невдало. Обмінялися у стартові 20 секунд суперники невдалими атаками. Отже, рахунок 0-0. Скапінцев цього разу без супротиву зверху забиває 2 бали. Кондраков, Хіла, Холтон. Тарасенко. З дальньої дистанції атакує Майкл Холтон. Як бачимо, місце Моронка все ж таки зайняв Тарасенко. Перехопили м'яч запорізьці Джерван Преслі. Хотів зверху занести Джерван Преслі, але свалило на ньому. Тим не менш, 2 штрафних битки для новачка баскетбольного клубу Запоріжжя. Джерван Преслі дебютував у Харкові, зігравши майже 8 хвилин ігрового часу. Тоді відзначився одним набраним балом. Не забуває перший штрафний у сьогоднішньому поєдинку Джерван Преслі. Потім був поєдинок у Дніпрі, там вже Джерван Преслі зіграв більше 15 хвилин, заробив 13 очок та 4 підбирання. Сьогодні в нього є вже перший набраний бал, один штрафний він реалізував. Ну і таким чином запорізьці в рахунку ведуть 4-2. Янг проти Кондракова. 5 передач у середньому за гру віддає Янг. Чумаков залітає м'яч у кошик. Майкл Холтон. Немає адресатів, вийшов під цю передачу Андрій Мироненко, вирішив не атакувати. І ще один фол на Джервані Преслі. Цього разу спалив Чумаков. Другий командний для Черкас. Скапінцев та Чумаков. Із фолами. Ну і буде кидання за лицевою лінією для команди господарів. Нічия у нас на старті цього поєдинку. 1,5 хвилини зіграно. Свято баскетболу сьогодні у Запоріжжі. Нарешті, після затяжної виїзної серії з 5 поєдинків, саме у рідних стінах Запоріжжя приймає суперника Андрій Мироненко. Вдало атакує здалеку.
Перші набрані бали для Андрія Мороненка. Скапінцев заблокував його Джерман Преслі. Але володіння залишається у черкащан. 5 поразок поспіль у чемпіонаті у черкаських МАВ. Не той старт, на який розраховувала і команда, і вболівальник. Крім того, що, м'яко кажучи, не надто вдало провели черкащани груповий етап. Ну, буде ще один поєдинок, який вже нічого не вирішує, Кубку Європи ФІБА у чемпіонаті. Лише одна перемога і 5 поразок. Але чемпіонат лише набирає оберти. Все найцікавіше ще попереду. Мороненко, друга атака здалеку від Мороненка. Двічі так от м'яч обстукав. Душко. Черкаських МАВ. Кольченко помиляється при передачі. Швидка атака від Запоріжжя. І черговий фол, вже третій командний для черкаських МАВ. Цього разу завалили Кіндала Хіла. А буде заміна у Максима Міхельсона. Замість Чумакова з'являється Кріс Коуклі. Кріс Коуклі – лідер чемпіонату за підбираннями. 8,5 відскоків м'яча у середньому за гру. Такі от показники цього гравця черкаських МАВ. Поки що штрафні китки не надто вдало виконують запоріжці. До речі, останній матч чемпіонату у Дніпрі. Якраз у цьому компоненті у Запоріжжя були проблеми. Саме штрафні китки. І можливо, якби у Дніпрі трохи краще, якісніше виконували запоріжці штрафні, а можливий результат був інший. Ну а так, всі ви чудово знаєте, що у Дніпрі команда Валерія Плеханова поступилася. Поступилася із боями, поступилася без 3 своїх гравців вже по ходу матчу через перебір фолів. Холтон, Трент і Кондраков. Завершували той поєдинок на лавці. Тим часом запорізьці вибувають 10 набраних балів. Янг на Коуклі, той на Скапінцева. Включився у боротьбу Джерван Преслі. Серйозно включився. І не дав супернику набрати бал. Кіндал Хіл. Фейк-мув. І підбирає він же прямісінько. І 2 з полом заносить Кіндал Хіл. Прекрасно зіграв. Під час цієї атаки спершу фейк-мув на замасі прибрав він Коуклі. Середній кидок не влучив. Відскок забрав і заробив 2 з фолом. Просто красен Кіндал Хіл. Подвійна перевага у запоріжці. Руслан Отверченко вийшов на майданчик. Змінив він Нікіту Воєводу. Абсолютно невдале введення м'яча від черкаських МАВ. Втрата у простій ситуації. Втрата у простій ситуації, яка вкотре показує те, що черкаські мавпи і досі перебувають у пошуку своєї гри. Поки що колектив Максима Міхельсона не вистачає от саме командних дій. Кожен грає сам за себе. А от Валерію Плеханову вдалося зробити команду з великої літери. Холтон, дальній кидок, не влучає Майкл. Швидка атака, і Отверченко не забиває. Відкрила Руслан Отверченко. У запоріжців є шанс продовжити свій ривок. Будуть 2 штрафних китки. Майже 4 хвилини. У стартовій чверті зіграно. Перебір командних у Черкас і жодного у Запоріжжя. Заміни в обох командах. Відзначаємо появу Ігора Бояркіна. Так само вийшов Ткаченко у черкаських МАВП. І Тарасенко у Запоріжжя. Ігор Бояркін нещодавно повернувся
відновився після травми Ігор Бояркін. Знаємо ми, що пішов Артамонов, зараз повернувся Бояркін. Ну і так само у лазареті Липовцев і Конєв. Це ці проблеми, які дуже і дуже заважають черкащанам на старті сезону демонструвати ту гру, яку від них очікували. Тим не менше, зараз повернувся Ігор Бояркін. Набирає форму, розігруючи черкаських мавп. Ну і відповідно сподіваємося, що зовсім скоро вже побачимо у всій красі Ігора Бояркіна, а можливо і сьогодні. Бояркін проти Холтона. Прекрасно знає можливості, як людину Ігора Бояркіна Валерій Плеханов. Головний тренер баскетбольного клубу Запоріжжя Коуплі розбирається із Джерваном Преслі, але не влучає середній кидок. Серйозна боротьба за позицію. І Джерван Преслі зумів її виграти в тому плані, що він правильно поставив спину і заробив на собі фол. П'ять втрат у черкаських мав. Станом на середину чверть вже 5 втрат у Черкас, у Запоріжжя жодного. Джерван Преслі на лінії штрафних. Забуває цього разу перший штрафний Джерван Преслі. 8 із 5 штрафних реалізували запоріжці. Ну тепер вже плюс 1 для Запоріжжя, а в рахунку плюс 10. Для Запоріжжя. Отакий от стартовий ривок від команди Валерія Плеханова. І чергова втрата у черкащан. Зараз потрібно Максиму Міхельсону серйозно поговорити зі своїми підопічними. Абсолютно не клеїться гра у черкаських мав. Програють вони мінус 10 на старті цього матчу. Таке враження, що не готові черкащани. До речі, вчора вони прибули до Запоріжжя. Був у них день тут у Запоріжжі, щоб спокійно налаштуватися вже, забути єврокубковий поєдинок проти Батенбір, налаштуватися на матч у Запоріжжі. Але поки що гості не справляються. Дуже багато втрат. Дуже багато на старті цього матчу. Найкращими гравцями стартової чверті поки що є Холтон і Хіл. По 5 очок мають легіонери баскетбольного клубу з Запоріжжя. Хіл зараз на майданчику, Холтон відпочиває. Максим Торяник, Малік Трент. Ті гравці, які відповідають за організацію. Так само на майданчику Мороненко, Тарасенко і Хіл. Малік Трент. Спірний м'яч. Малік Трент, до речі, говорив я на початку трансляції про те, що у сьогоднішньому матчі беруть участь найкращі гравці чемпіонату. Так от, Малік Трент саме за показником результативності є лідером у суперлізі «Парематч». У середньому набираючи трохи більше 19 очок за гру. Сьогодні Трент поки що очок не набирав. І от зараз він вийшов на майданчик для того, щоб набирати бали. Коуклі, швидкий прорив від Коуклі, забирається підбирання Кіндал Хіл. Трент на Кіндала Хіла. Фол від черкащан. І будуть штрафні китки для Кіндала Хіла. Жодного фолу у запорізців. Ну і давно вже перебір у черкащан. З'являється у нас на майданчику капітан баскетбольного клубу Запоріжжя Станіслав Овдієнко. Ну
До речі, черкащани, зігравши 5 хвилин, жодного дальнього ще не виконали. Це при тому, що на майданчику гравець збірної України Олександр Кольченко, зараз Бояркін. Проти нього Трян намагається діяти агресивно. Руслан Отверченко, ще один майстер. Дальніх хитків. Ну і зараз запорізьці схвалили. Не сказав я про те, що у Скапінцева 3 фоли. І все це було у стартові хвилини, які Дмитро Скапінцев проводив ще на початку цього поєдинку. Руслан Отверченко, такий складний откидок, тут боровся за підбирання Малік Трент. Ну і, в принципі, в підсумку допоміг своїй команді заволодіти м'ячем. Кіндал Хілл, залишається м'яч у запорізців. Овдієнко, дальній кидок, не влучає Станіслав Овдієнко. Кольченко. Класна комбінація від черкащан, ну і вивели вони Отверченка на кидок, і от нарешті вдається черкащанам реалізувати свою спробу. Це двохочковий кидок був, тому що наступив на лінію Руслан Отверченко. Малік Трент знаходить на собі фол. До речі, в цьому сезоні запорізці перед своїми вболівальниками не програвали. 3 матчі було тут у Палаці спорту «Юність». 3 перемоги, відповідно, у матчі відкритті з МБК «Миколаїв», ну і потім «Політехнік» та «Дніпро» тут приймали. Поки що лише 3 поєдинки у Запоріжжя, це от 4-й у ході цього сезону домашній. Більшість із них запорізці провели на виїзді, ну і що приємно, команда Валерія Плеханова, відповідно, приємно для своїх вболівальників, залишається на вершині турнірної таблиці. І що важливо, виїзна серія, яка складала 5 поєдинків, в принципі, із 2 поразками і 3 перемогами. Чергова втрата від черкаських мав. 3 перемоги і 2 поразки під час цієї серії вони дозволили підопічним Валерія Плеханова залишитись, зберегти лідируючу позицію у чемпіонаті. А зараз серія із 5 домашніх матчів. Залишається запорізця з м'ячем, не було правила порушення зони. Трент! Одразу 3 гравців суперника на собі зібрав Малік Трент. Ну, поки що Малік Трент залишається лише з 1 набраним очком. Тут Каченко відзначається у складі гостей. 19-10. От який же зараз фінт від Юрія Кондракова. Майстерно він прибрав суперника, ну і сам пішов на кільце. А Юрій Кондраков фолить зараз. Юрій Кондраков прекрасно зіграв в атаці, а зараз помилився в захист. Ну, в принципі, для Кондракова перший фол, нічого страшного абсолютно в цьому немає. Лише 2 командних у чверті у Запоріжжя, лишається менше 3 хвилин. Відбулися заміни у складі команди господарів. Кольченко м'яч отримує. Янг вирішив сам атакувати з дальньої дистанції. Коуклі все ж таки випустив м'яч за межі майданчика. Кріс Коуклі. Арнет зараз. Серйозна боротьба за м'яч, ну і перестарався Алан Арнет. Все ж таки фол
у цій ситуації дали гравцю баскетбольного клубу Запоріжжя. Отак от Арнт поборовся. До останнього. Він зумів виграти м'яч для своєї команди. Ковальченко одразу після отримання дальній кидок. От зараз відповідає капітан черкаських мав. Ну і вже чергова трьох. Від гостей. Панраков на преслі. Авдієнко. Сміливо пішов капітан Запоріжжя. Кондраков через руку Ян виконував цей кидок. І от зараз в простій ситуації пробіжка. Одна хвилина 50 секунд лишається до завершення цієї чверті. Ну і зараз у нас пауза, і є можливість нагадати, що титульний спонсор чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд – компанія «Парімач». «Парімач» грають вони, виграєте ви. «Укргазбанк» – преміум-спонсор Федерації баскетболу України. «Вілсон» – офіційний м'яч Суперліги. Страховий партнер Федерації баскетболу України. «Крок Бізнес» – партнери ФБУ, «Таскомбанк» та «Авангард». Генеральний партнер баскетбольного клубу «Запоріжжя». ПАТ «Запоріжсталь», соціальний партнер «Хелпер Запоріжжя», багаторічний партнер паливна компанія «Запоріжжяолгруп», партнери клубу страхова компанія «Оран» та «Січ», готель «Хортіса Пелас», багатопрофільна клініка «Віта-центр», вода «Мирненська», аптека «Жива вода і благодать» та мережа спортивних клубів «Адреналін». 21-13. Стартові чверті. Баскетболісти з Запоріжжя ведуть у грі з чинним чемпіоном черкаськими мавпами. Чинним чемпіоном, який на старті цього сезону не демонструє чемпіонської гри. Але є ще час у команди Максима Міхельсона однозначно, щоб виправитися по ходу дистанції. Зараз у суперлізі «Парімач» друге коло. Тому і матчів, відповідно, вистачає. Ну, а найголовніше, все відбудеться в серії плей-офф. Володіння у Запоріжжя. Майкл Холтон знаходить Мироненка. Вривається Преслі. Проти нього Фоуклі. Ну, і знаходить на собі фол Джерван Преслі. Преслі три набраних очки у сьогоднішньому поєдинку. Поки що бачимо, що штрафні не найкраще сьогодні виконують запоріжці. Ось це був 14-й кидок, і 9 з них запоріжці реалізували. Отак от частенько лише один з двох. Марнет віддає на Кольченка. Що він накидає на Коуклі, знімає м'яч. Криса Коуклі. Кондраков. Хіла. Хіл пішов у 3-секундну зону. І розібрався Кіндал Хіл. Вже 9 набраних очок у Кіндала Хіла. І 4 підборань. Він захищалися запоріжці. Поки що ніяк не вдається черкащанам прийти до тями. 13 набраних очок за чверть. Мало. Третій фол і для Коуклі. 3 у Скапінцева, 3 у Коуклі, 2 у Чумакова. Триває лише стартова чверть. Багато штрафних виконують у нас запоріжці у стартовій чверті. І от зараз Преслі віднаходить упевненість. Після того, як відстріляв. На майданчику Малік, номер 30.
Штрафні китки. Заміна у Запоріжжя. Малік Трент повертається у нас у гру. Поки що лише один набраний бал на його рахунку. Останній гол на першій четвертині. Та вдруге на цьому наголошую, тому що чекаємо ми від кращого бомбардира Суперліги Парі-Матч набраних очок і сьогодні. Зараз черкашани проводять вдалу атаку. Кольченко блискуче зіграв на завершенні. Холтон на Мироненка, але Арнець знімається м'яч. Кіндал Хілл, якщо так і далі буде продовжувати, то зможе завершити сьогоднішню гру із дабл-даблом. 9 очок, 4 підбирання. Стартові чверті. Прекрасний результат. Преслі. Пробіжка. Джервона Преслі. Ну що ж, одна з останніх атак у цій чверті. Черкащани не скористалися своїм шансом наприкінці чверті. І швидкий відрив для Маліка Трента. Швидка атака теж не приносить успіху. Це ж таки сфалив Майкл Холтон. Ми за 5 секунд до завершення чверті будуть виконувати штрафні черкаські мавпи. Для Холтона другий фол. Ну і зараз Сіян. Хибить з лінії. Перший кидок, другий влучає. Сергеєв і Руслов на ці останні секунди вийдуть у команді Максима Мікельсона. Ну і Юрій Кондраков теж вийшов на майданчик у складі Запоріжжя. Зовсім мало часу на атаку. Малік Трент спробував прицільний кидок виконати, але не влучив. Малік Трент. Ну що ж, стартова чверть і рахунок 26-16. Плюс 10 для Запоріжжя. Такий от старт для команди господарів. Головне, що надійно у захисті. Дуже багато втрат у черкащан у стартовій чверті. Ну а лідером за показником результативності і ефективності а є Кіндал Хілл, у нього 9 очок, 4 підбирання. Шість набраних очок у Преслі, 5 у Холтона. У черкащан Кольченко має 5 набраних балів. Янг 3. Проблемою для команди Максима Міхельсона в стартовій чверті, крім того, що зробили 10 втрат у чверті, ще є й фоли. 3 у Скапінцева, 3 у Коуклі. Програють у боротьбі за підбирання черкащани. 15-10 у показнику підбирань. Ну, а втрати... Втрати. Дуже серйозна проблема. 10 втрат, 3 у Запоріжжя. Друзі, як сайт переслає ще одна домашня гра, нас чекає вже в понеділок 19:00. Один з двох дальніх реалізували черкащани. Ну а запорізьці частіше загрожували з периметру, виконавши 7 катків, 2 з яких реалізував. Повертається у нас команди на ігровий паркет Палацу спорту «Юність», де вже 29 листопада збірна України зіграє зі словенцями. Отже, запрошуємо всіх до Запоріжжя.
Матч відбудеться о 19:00. Тут на арені прекрасного палацу спорту «Юність» Янг сам завершує цю атаку. Набираючи 5 очок у сьогоднішньому поєдинку. Зараз вся трійка легіонерів баскетбольного клубу «Запоріжжя», що шокували черкащан у матчі першого кола. Трент, Хілл і Холтон зараз разом з Мороненком і Тарасенком у грі. Нагадаю, що у першому матчі на трьох 77 очок набрали Малік Трент, Майкл Холтон і Кіндал Хілл. Тоді найрезультативнішим гравцем, встановивши рекорд сезону, став Майкл Холтон, набравши 36 очок. До речі, вчора був близьким Кромер для того, щоб повторити досягнення. Він набрав 35 очок у матчі із політехніком. Запорізьці тим часом не скористалися правом на атаку. Володіння перейшло до команди суперника. Ткаченко віддав на Кольченка. Ян. Зараз, після перерви, черкащани повинні переналаштуватися. Не личить чемпіону України плентатися у хвості турнірної таблиці. Кольченко не забуває. Кольченко. Тарасенко. Залишається з м'ячем Олександр Тарасенко. Віддав на Холтона. Дальній кидок не влучає. Майкл Холтон. Вчора Одеса зіграла з Харковом. Сьогодні у суперлізі один поєдинок. Не вдається зараз Арнету вилучити з-за дуги. Завтра так само один матч. Хімік з Южного приймає харківський політехнік. Зараз не вдалося запорізцям розжитися набраними очками. Відповідає капітан черкащан Олександр Кольченко. Цього разу результативно завершує атаку Малік Трент. Набирає перші очки у цій чверті. Протягом стартової 10 хвилинки лише один бал був у Маліка Трента. Ну, тепер вже в сумі 3. Кольченко на Арнета. Чумаков у проході. Був Ігор Чумаков, відзахищалися запоріжці. Тарасенко на Хіла, Малік Трент. Тарасенко. Фол у пасиві Янга. Тарасенко отримав передачу від Трента. Не вдалося Олександрові заробити перші набрані очки для себе в сьогоднішньому поєдинку. Янг у проході. Забирає підбирання Андрій Мироненко. Малік Трент! Не вдається, але уп! Не вдається вдруге в одній атаці зробити все, як треба, Запоріжжя. Зате черкащани відповіли своєю атакою. Таким чином Валерій Плеханов бере хвилину.
впродовж трьох хвилин цієї чверті запорізьці зуміли набрати лише два очки. Ну і таким чином рахунок у цій чверті 7-2 на користь черкаських мавп. Такий от ривочок від команди гостей спонукає Валерія Плеханова брати тайм-аут. Ну а щодо епізоду, тренд Тарасенко, прекрасний алий уф саме тут у Палаці спорту був організований цими гравцями, щоправда, на інше кільце. Один з найбільш видовищних епізодів цього сезону. Тренд накинув на Тарасенка. І той заклав м'яч згори. А зараз був схожий епізод, але запорізцям не вдалося навіть набрати 2 бали. Ну, таким чином на старті цієї чверті є певні проблеми у команди Валерія Плеханова. Зараз наставник запорізців скористався своїм правом взяти хвилину паузу. З'являється у нас у грі Юрій Кондраков. Відпочиматиме Майкл Холтон. На у черкащан Янг, Арнет, Кольченко, Ткаченко та Чумаков. Така п'ятірка. Мінус 5. З мінус 10 до мінус 5. Різниця зменшилася у запорізців. Ну а черкащани поступово-поступово наближаються. Кондраков атакує здалеку. Не забиває Юрій Кондраков. Янг забрав відскок, вивели Кольченка на кидок, влучає капітан черкащан, ну і зовсім-зовсім вже близько. Гості у рахунку. 28-26, лише 2 бали відділяють черкащан. Запорізьці розгубили свою перевагу. 10 очок було Запоріжжя. Ну, а протягом матчу було й більше. Янг, зараз шанс у черкащан рахунок зрівняти. Арн. Рахунок зрівня, до того ж N2. У Черкас, ну і таким чином зараз один штрафний буде в Арнета і шанс вивести свою команду вперед. Не забарилися із замінами у Запоріжжя. Преслі Холтон на майданчику, а Арнет не скористався шансом вивести свою команду вперед. Таким чином нічия 28-28. Втратою на втрату відповіли команди у нас. Заміна команди черкаські балки. Отверченко у нас з'явився на майданчику. Руслана Отверченка 2 набраних бали. Дальній кидок він виконував, але наступив. А зараз Андрій Мироненко виконує свій дальній кидок. І тут без заступу. Трьохочковий від Мироненка. Джерван Преслі спалив. У цій чверті черкащани акуратніше із фолами. Лише один на всю команду у чверті. Ну, запорізців теж небагато. 2. Здійснено на 4,5 хвилини. Заміна команди черкаських мавп. Ну і відповідно лише одна втрата у цій чверті у черкаських мавп.
тоді як 10 було у стартовій чверті. Скопінцев повернувся у нас у гру. Три фоли, нагадаю, у Скопінцева. Полтон. Не було тут порушення права проти нього. Отверченко. Віддав прямісінько у руки Андрію Мироненку. І тут же помилкою на помилку відповідають запорізьці. Ян завершує здалеку. Відчув можливість і шанс на те, щоб закинути саме дальні. Ніхто йому не заважав. І виводить Ян свою команду вперед. 33-31 на екваторі другої чверті. Вже черкащани лідирують. Майкл Колтон швиденько ситуацію вирівнює. 33-33. Усі трійки на табло у палаці спорту «Юність». Шумаков на Кольченка. Кольченко дальній кидок. Не влучає цього разу Олександр Кольченко, але Скопінцев розвертається і не забуває. Дмитро. Хіл. Розкрутив там суперників. Преслі боровся за підбирання. Чисто відзахищалися черкащани. Ян, середній кидок. Ніяк не вдається, вже по дві атаки провели команди і нікому не вдалося розжитися набраними балами. Зараз Кондраков взяв ініціативу на себе, агресивно пішов у прохід, ну і заробив фол. Заміна у Запоріжжі, Авдієнко і Тарасенко вийшли. Мироненко і Хіл відпочивають. Хіл похвалив я його у стартовій чверті, сказавши про те, що може він запросто сьогодні розраховувати на дабл-дабл. А у другій чверті Кіндл Хіл не набрав жодного очка. Ну, відповідно, у підбираннях так само цифра не помінялася. Друга чверть поки що проходить із перевагою плюс 10 для черкащан. Прибрали вони свої втрати, покращили відсоток китків з гри. Ну і, в принципі, ситуація у нас вирівнялася. Ткаченка вивели на кидок і влучає. Іван Ткаченко і дальній. Черговий для черкаських мап. Вже п'ятий у цьому матчі. Не забуває зараз Джерван Прест. Черкащани мають шанс перше у цьому матчі отримати перевагу більше, ніж у два очки. Своїм шансом вони не скористалися. Малік Трент віддав на Тарасенка. Тарасенко спробував свої сили. Олександр Тарасенко. Дуже і дуже неточно. А високий відсоток реалізації дальніх у мавп. 62. 5 із 8. Запоріжців відсоток 27. 3 з 11. Ян. Черговий дальній. Цього разу погіршив статистику дальніх. Холтон! Лишається з м'ячем Майкл Холтон. Янг з Ткаченком вийшли на одного Маліка Трента. Преслі тут сам чомусь пішов в атаку. Ну і, в принципі, витиснув максимум із цього епізоду, заробивши право на штрафні китки. Ігор Бояркін
вийде, але після тайм-аут. Готував уже заміну Максим Міхельсон, але попросив зараз хвилинний тайм-аут, плюс 4. Його команда в рахунку веде. Ну і в принципі запорізьці провальну другу чверть проводять, набравши лише 8 очок. У другій чверті, у першій, нагадаю, у них 26 набраних. Ну, відповідно, цю чверть вони програють 8-22. Але є ще трохи більше 2 хвилин у Запорізьці для того, щоб наздогнати черкаси у рахунку. Це лише перша половина зустрічі. Все найцікавіше у нас ще попереду. Але черкашани після невдалого старту у другій чверті зуміли налагодити командні дії. Покращили ситуацію із втратами, підвищили відсоток, особливо дальніх китків. Ну, поки що програють у підбираннях черкащани 26-22. За передачами черкащани 9-7 лідирують, за перехопленнями лідирують запорізьці 7-4. За блокшотом 2-1 у черкас. За втратами 12-8. Малік Трент, його відповідь! А за це його обожнюють тут у Запоріжжі. За такі от епізоди. Малік Трент зриває оплески у палаті спорту «Юність». Кольченко незадоволений там висказав кілька приємних слів для Скабінцева. Олександр Кольченко. Джерван Преслі замінив його. Валерій Плеханов. Преслі 3 фоли. Буде він зараз відпочивати. Тим часом Іван Каченко накидає на Скабінцева. А той не забуває. Шанс у Запоріжжя після тайм-ауту зрівняти рахунок, а той вийти вперед. Майкл Колтон виконував дальній кидок, який міг вивести команду господарів уперед. Наприкінці першої половини зустрічі володіння буде у Запоріжжя. І четвертий фол для Скабінцева, одразу Міхельсон. Скабінцев сьогодні вже можна говорити про те, що провалив гру у першій половині. Можливо, ще виправиться він у половині другій, якщо буде надавати йому ігровий час Максим Міхельсон. 4 фоли у Скабінцева. Тим часом запорізьці зрівнюють рахунок 38-38 і 1 хвилина до великої перерви. Кольченко на периметр. Не забуває Чумаков. Спроба номер 2 від Кольченка. Він теж не забиває, але вже третій кидок під час цієї атаки можуть виконати черкащани. От Верченко на Ткаченка. І забиває Іван Ткаченко. Чергова трьоха для черкаських мав. Відповідь Авдієнка. Не влучає. Капітан баскетбольного клубу з Запоріжжя. Половину своїх дальніх спроб у цьому матчі черкащани реалізували. 5 з 10. Багато розмовляє Олександр Кольченко. Ми на останні секунди першої половини знімає з гри Максим Міхельсон Кольченка. Ну і зараз не дати можливість розігнати швидку атаку запорізьця. Покликані ті гравці, які вийшли на заміну. Авдієнко.
не забуває, але Тарасенко! 2 з полом від Тарасенка. А ну що ж, подивимось, -3 програвали в Запоріжці за 7 секунд до завершення першої половини. Встигли за цей час заробити end-one. Ну і шанс рахунок зрівняти буде в Олександра Тарасенка. Зараз невеличка пауза, після якої Олександр Тарасенко виконає один штрафний кидок. Однозначно черкаські мавпи виграли другу чверть. Поки що остаточно не знаємо, з яким рахунком, адже буде один штрафний кидок. Але от діаметрально протилежні чверті провели команди. Якщо запорізьці були у першій чверті, так би мовити, на коні, то у другій чверті вже черкащани зіграли значно краще. Схоже, що після того, як переглянули повтор, ще й секунда лишається. Лише одна секунда лишається до завершення цієї чверті, відповідно, першої половини. Але завдання для Тарасенка незмінне. Потрібно просто влучити свій штрафний. Таке от ефектне завершення чверті від Запоріжжя повинно додати настрою команді Валерія Плеханова. Тарасенко не забиває цей штрафний. Ну і Ткаченко навіть спробував від свого кошика закинути у чужий. Отже, з рахунком 40-41 на користь черкаських мавп команди йдуть на перерву. Подарує світила разом з Моторбанком. Моторбанк – надійний друг вашого майбутнього. Якісь
Не, Леха, надо проспать.
Партнер баскетбольного клуба «Запорожье». Меня партнер баскетбольного клуба «Запорожье» «Пан Запорожсталь». Страховая компания «Ара Тасич». Постоянный партнер баскетбольного клуба «Запорожье». «Ара Тасич», «Закис Дэвида Надинис», «Скипари Сервис». Корова на природе. Лучшая вода Запорожского края. Сеть клубов «Адреналин». Достойные условия тренировок по доступной цене. Корпуса «Пэлэс». Лучшая для Запорожья. Артики «Живая вода» и «Благодать». Витроцентр. Социальный партнер «Хелпу Запорожья». «Хелпу Запорожья» сделает наш город лучше. Шановні любителі баскетболу, продовжується пряма трансляція поєдинку Суперліги «Парі-матч» у Запоріжжі, де місцевий баскетбольний клуб приймає черкаські «Мавпи». Після першої половини рахунок 41-40 черкащани ведуть. У рахунку, програвши стартову чверть 16-26, у другій команда Максима Міхельсона зуміла налагодити командну взаємодію, менше робити втрат, якісніше виконувати дальні та середні китки. Відповідно, гра у нас вирівнялася. Найрезультативнішим гравцем першої половини є Брендон Янг. У нього 12 набраних очок, 3 перехоплення, 4 передачі. Ну і 2 підбирання так само. Поновилася у нас гра. 11 балів у Кольченка. Олександр, причому, провів на майданчику майже усі 20 хвилин. Без 14 секунд. Виклався у першій половині Олександр Кольченко. У нього 11 набраних очок, причому він реалізував 3 з 5 дальних. 2 з 2 дальних у Івана Ткаченка. Але 14 втрат у Черкас, причому 10 з них були зроблені у стартовій чверті. Зараз Преслі не вдалося йому виконати кидок, але зберіг м'яч для своєї команди. Рахунок у нас незмінний у цій чверті. У Запоріжжя зараз ефектно Джерван Преслі показує те, чого ще не бачили тут болівальники запорізької команди. Адже це перший поєдинок для Джервана Преслі у рідних стінах. Не сказав я у першій половині про те, що Антон Буц не бере участі у поєдинку через те, що перехворів Антон Буц. Таким чином, от сьогодні для Преслі перше серйозне випробування в тому плані, що доведеться дуже багато часу проводити на майданчику. В першій половині там майже 13 хвилин, ну і відповідно ще друга половина. Поки що Преслі має 8 набраних очок, але от 3 фоли. До речі, про фоли із 4 фолами Скапінцев відіграв у першій половині. Зараз відповідь від Коуклі. Що цікаво, для Коуклі це лише перші набрані очки. Лідер чемпіонату за підбираннями. Крис Коуклі. А відповідь від Юрія Кондракова пройшла миттєво. Миттєво, і запорізьці повернули собі перевагу у рахунку. Поки що зовсім-зовсім незначну. Плюс 13. Така максимальна різниця упродовж поєдинку була для Запоріжжя. Але розгубили господарі. І зараз вже у нас розпочинаються так звані баскетбольні гойдалки. То одна, то інша команда виходять уперед. Джерон Преслі тим часом набирає вже 10 очок. У цьому поєдинку говорив Валерій Плеханов, що подобається йому бажання, зарядженість цього гравця. Нещодавно, зовсім нещодавно він приїхав в Україну і в Запоріжжя. Зараз черговий ефектний момент у нашому поєдинку. Крис Коуклі зависає над кінцем. У палаті спорту «Юність» випробував на міць кільце ігрової арени у Запоріжжі Крис Коуклі. Якісно він розпочинає другу половину. 6 набраних очок вже у Коуклі. На старті третьої чверті. На табло нічия 47-47. Нагадаю, що сьогодні лідер чемпіонату приймає чинного чемпіона. Черкаські мавпи, які у чемпіонаті поки що, м'яко кажучи, не вражають і мають лише одну перемогу і 5 поразок.
Сьогодні сьомий поєдинок для них. Це найменша кількість зіграних матчів серед усіх представників Суперліги. Запоріжці разом з Хіміком та Дніпром мають 7-3 у графі перемоги-поразки. І лідери – три клуби. Залишається володіння Черкас. Як не хотів Юрій Кондраков обікрасти Олександра Кольченка. Підбирання за Кіндалом Хілом. Кіндал Хіл прекрасно провів стартову чверть, набравши 9 очок і 4 підбирання. А от у другій, власне, і вся команда Запоріжжя не краще провели другу чверть господарі. Зараз будуть заміни у Запоріжжя. Тарасенко і Трент виходять на майданчик. Малік Трент має 5 набраних очок у першій половині. Не так багато, як зазвичай, у кращого снайпера української суперліги парі матч. Але є ще час. 17 хвилин у нашому поєдинку. Нагадаю, що сьогодні єдиний поєдинок ігрового дня у суперлізі парі матч. Але це протистояння варте уваги. Колтон штампує штрафні кутки. Абсолютно усі забиває Майкл Колтон. Виводить свою команду вперед. Зараз пресингує він Янга. Ми ледь не обіграв. А Янг прекрасно другу чверть провів. Був лідером своєї команди. Він, в принципі, і у першій виділявся. Але виділяти когось у стартовій чверті для Черкас. Програли вони стартову чверть 16-26. Арнет, на ньому схолив Андрій Мироненко. Для Мироненка це перший фол. Але зумів реанімувати свою команду Міхельсон після невдалої стартової чверті. Там, де Скапінцев ще на старті три фоли вже заробив. Ну і потім прямо перед великою перервою Скапінцев четвертий фол до свого пасиву додав. Зараз він на лаві для запасних. Колтон на Мироненка. Тарасенко. Повернули м'яч Колтону. Той на Мироненко. Забиває Андрій Мироненко. До речі, у нього 3 із 6 дальні китки у Мироненка. І 50%. Пристойний відсоток для Мироненка. Зараз запорізці мають шанс для міні-ривка. Плюс 4 команда Валерія Плеханова веде і буде володіння у запорізці. 5 втрат у другій чверті було у Запоріжжя. Тарасенко, його відповідь. Зараз фол Кольченку. Для нього це третій фол. Іван Ткаченко. Заміна в команді Черкаської Мавпи. Заміні Кольченка. Обікрав зараз Арнет і зверху. Втрата від запорізців. Миттєва відповідь від черкащан. Хіл. Трент. Дальній кидок. І влучає Малік Трент. А в першій половині не найкращий відсоток дальніх китків у Запоріжжя був. 3 з 13 вони реалізували. Це 23. А от у другій завдяки Мироненку і Тренту цей відсоток
покращився. Ну, не забив у нас ще Тарасенко, але тим не менш. Зараз Мироненка змінює Станіслав Овдієнко. Ще один гравець, від якого ми читаємо дальніх влучань тут у Запоріжжі. А місцева публіка хоче бачити влучання від капітана та й всієї команди Валерія Плехан. У Запоріжжя є шанс довести абсолютно усім фахівцям та спеціалістам, що вигране перше коло і лідерство у чемпіонаті – це не випадковість, а закономірність. Важкий поєдинок сьогодні команда Валерія Плеханова проводить із чинним чемпіоном. І зараз якраз третя чверть яскраво це демонструє. Джервона Преслі кидає у бій Валерій Плеханов. Ну і, до речі, в разі перемоги одноосібним лідером запоріжці стануть, але для цього потрібно зробити важку справу, перемогти черкаські мавпи. Не так це й просто, незважаючи на ті цифри, які мають черкащани у цьому чемпіонаті 1-5. Ті програні поєдинки. Говорити про те, що чіплялися черкаси, цього замало. От якщо згадати навіть поєдинок із Хіміком. Поки що певний збіг обставин заважає черкасцям демонструвати свою гру. Зараз Янг жорстко проти Холтона. Сьогодні така хороша дуель плеймейкерів Холтон-Янг. Бачимо, що так агресивно один проти одного діють, не по-іншому не може бути. Медіа тайм-аут у нашому матчі. Половину цієї чверті команди відіграли. 58-51. Запоріжці повернули собі ранг лідера. Титульний спонсор чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд – компанія «Парімач». «Парімач» грають вони, ви граєте ви. «Укргазбанк» – преміум-спонсор Федерації баскетболу України. «Вілсон» – офіційний м'яч Суперліги. Страховий партнер ФБУ «Дрозбізнес». Партнери Федерації баскетболу України «Тасткомбанк» та «Авангард». Генеральний партнер баскетбольного клубу «Запоріжжя» – ПАД «Запоріжсталь». Соціальний партнер «Хелпер Запоріжжя». Багаторічний партнер – паливна компанія «Запоріжж Ойл Груп». І партнери клубу – страхова компанія «Оранта Січ», готель «Фортіса Пелос», багатопрофільна клініка «Вітацентр», вода «Мирненська», аптека «Жива вода і благодать» і мережа спортивних клубів «Адреналін». Інформаційні партнери баскетбольного клубу «Запоріжжя», телеканали «ТВ5», «Алекс» та «Зет», газети «Міг», «Верже», «Індустріальне Запоріжжя» і сайти 061 «За спорт» і «Депо Запоріжжя». Завершується у нас медіа тайм-аут. Зовсім скоро запоріжці проведуть свій наступний матч у чемпіонаті тут у Палаці спорту «Юніс» вже у понеділок. Команда Валерія Плеханова зіграє ще одне серйозне протистояння. Суперником запоріжців буде столичний «Київбаскет». Такий от непростий початок домашньої серії. Спершу черкаські мавпи, а потім «Київбаскет». Ну, ніхто не говорив, що у чемпіонаті буде легко. Нинішній сезон не втомлюється абсолютно усі повторювати про те, що цього року кожна команда може обіграти кожну. І вчора, до речі, нарешті харківський політехнік теж став тією командою, яка може обіграти будь-кого. Вчора не пощастило одеситам. Політехнік, який вже по ходу сезону серйозно так трансформується. Ну і прагнуть у Харкові теж створити команду, яка буде конкурентом для всіх. Ну а про те, що дуже і дуже серйозна боротьба у нашому сезоні, свідчить кількість команд, які от станом на сьогодні лідирують. Аж три команди мають ідентичні цифри у графі перемоги та поразки 7-3. Це Запоріжжя, Дніпро та Хімік. Ну
і те, що черкаси поки що зіграли найменшу кількість матчів. Здобули лише одну перемогу. А вони там внизу турнірні таблиці розташовуються, але скоріше за все це ненадовго. Авдієнко. Сьогодні у Запоріжжя є прекрасний шанс показати свої амбітні наміри на цей сезон. Зараз зберігає м'яч у межах майданчику Іван Ткаченко. Швидка атака від черкас. І два з фолом від Кріса Коукли. Сфолив там Малік Трент. Зараз черкаси завдяки Ендвану наближається у рахунку. Відповідає зараз миттєво своїм тайм-аутом Валерій Плеханов. Не подобається йому те, як команда вийшла після перерви. Черкащани наближаються у рахунку. Ну і після тайм-ауту буде хороший шанс у суперника для того, щоб зрівняти рахунок. За підбираннями сьогодні рівна боротьба. 32-30 у цьому показнику. За втратами 16-10. Гірші цифри у черкаських мавп. По 6 дальніх катків реалізували обидві команди, але у Запоріжжя було 18 спроб, в той час як у черкас 13. Ну, в принципі, так от підрівнялися за статистикою команди, за кількістю втрат, за кількістю передач, підбирань. Навіть лідери у показнику результативності мають ідентичні цифри. Аж троє баскетболістів – Коуклі, Колтон і Ян по 12 набраних очок. Зараз Іван Ткаченко, даруйте, не Іван Ткаченко, а Коуклі у нас якраз буде виконувати штрафний і шанс на те, щоб рахунок зрівняти у черкаських мавп. Забиває Коуклі. Тепер у нього 13 набраних очок плюс 6 підбирань. Зараз Колтон віддав нам Маліка Трента. Ну і там Чумаков порушив правила. Хотів він завадити Маліку Тренту, але в межах правил не зумів зіграти. Повертається у гру Олександр Кольченко. Обидві команди у нас із перебором фолів у цій чверті, а грати ще більше 4 хвилин. Малік Трент не забуває штрафний. Сьогодні погана цифра в реалізації штрафних для Запоріжжя. 18 із 26. Тобто 8 очок не дорахувалася запорізька команда. В той час, як на табло, ну, плюс один зараз для Запоріжжя. Так само невдало виконували штрафні запорізці і в попередньому матчі у Дніпрі. Юрій Кондраков. Зараз він проти Янга. Віддає нам Маліка Трента. Малік двох обійшов, накидає на Кондракова. І Малік Трент спокійно, обираючи правильну позицію, забирає цей м'яч. Пас у кут на Авдієнко. Будуть штрафні для Запоріжжя. Джерван Преслі, ну, він сьогодні багатенько на собі фолів назбирав. І дуже важливо те, що Коуклі отримує четвертий фол. Коуклі, який у другій половині
набрав 13 очок саме у третій чверті після великої перерви. Каченко віддає на Коуклі. Цього разу Коуклі не забив, але от на підбиранні завадили один одному. Джерван Преслі і Кіндал Кіл. І цього разу Кіндал Кіл забрав м'яч, ледь його не втратив. Повертається у гру Скапінцев із чотирма фолами. Зараз аж троє гравців черкаських мавп на фол-траблах. Скапінцев, Чумаков і Коуклі. Швидка атака від Маліка Трента. Ну і Малік Трент потихеньку і вже у лідерах за показником результативності. Втрата у Черкас. А можливо зараз буде той переломний момент. Зараз черкаси нагадують самих себе на початку цього матчу. Малік Трент. Цього разу з дальньої дистанції забуває Малік Трент. Абсолютно логічно те, що після цього китка такий собі нокдаун. Для Черкас, відповідно, потрібна пауза. Малік Трент. Справжній шутер після перерви. 16 набраних очок у Маліка Трента. Причому 11 він набрав у цій чверті. Власне, як і анонсував я на початку трансляції про те, що чекаємо ми сьогодні від найрезультативнішого гравця чемпіонату набраних балів. У першій половині було не так багато, а у другій вже бачимо, що тренд наближається до своєї суми. У середньому він набирає трохи більше 19 очок за гру. Малік Трент сьогодні вже має 16. Очок. Ну і абсолютно прекрасно він діє саме у третій чверті. Запорізьці із перевагою плюс 6 за 13 хвилин до завершення матчу. Кольченко пішов у прохід, віддав на периметр. Гарно там крутиться і заробляє 2 з фолом. Арнет, 6 набраних у нього було, тепер 8. І плюс штрафний. А от Малік Трент заробив четвертий фол. І він теж на фол траблі. Він і Джерван Преслі на фол траблі у команди Валерія Плеханова. У колективі Максима Міхельсона таких гравців троє. Що цікаво, обидва бігмени, і Преслі, і Скапінцев, тільки зараз на чотирьох фолах, вони у грі. Вони у грі. І в третій чверті 2,5 хвилини командам лишається зіграти. Полтон, як завжди, на рівні проводить гру. Зараз у нього 14 набраних очок. В першій половині Майкл набрав 9 балів, ну, в другій вже 5. Скапінця виграється підбирання і від скла.
Преслі. Проти нього Скопінцев. Забиває Преслі. 12 балів для Преслі. Кольченко на Арнета на периметр. Та й далі на Ткаченка. І Ткаченко 3 з 3. Сьогодні з дальньої дистанції 100% реалізації дальніх для Івана Ткаченка. Солідно. Кондраков. Помиляється при передачі, а зараз шанс на танк. І робить це свою улюблену справу Іван Ткаченко. Те, як вміє забивати згори, знає вся Україна. Зараз Ткаченко 5 очок поспіль для своєї команди заробляє. І буде два штрафних китки для Кіндала Хіла. І нарешті він має шанс змінити свою цифру у грачі набраних очок, тому що 9 балів було у нього ще за підсумком стартової 10 хвилинки. Забуває перший штрафний Кіндал Хіл. Забуває ігру. Ну, нарешті запорізьці, ну, в даному випадку 2 з 2 зуміли реалізувати, тому що 10 очок саме китками зі штрафних не дорахувалася команда Валерія Плеханова. Ткаченко зараз схибив з дальньої дистанції, але не зумів Андрій Миронов забрати собі цей відскок м'яча. Колтон. Менше ніж пів хвилини. Джерван Преслі. Не забуває Джерван Преслі. І черговий блокшот. Цього разу Кіндал Хіл. І одразу помилка. І буде володіння у черкаських мав. Коуклі змінює Скопінцева. Нагадую, що у Коуклі теж 4 фоли. Ну і Трент із 4 фолами теж повертається у гру. Кольченко на Арнета. Свалив Олександр Тарасенко. Для нього це перший персональний. Є вірогідність того, що за підсумком третьої чверті може бути нічия. Один з двох реалізував Коуклі, але при цьому ще одна атака у Черкас і Ян розбирається. Не забуває Майкл Колтон. Отже, не справдився мій прогноз стосовно рівних цифр за підсумком 30 зіграних хвилин. Плюс один для Черкас перед вирішальною 10 хвилинкою. Отже, усе найцікавіше після цієї перерви
надрезультативною видалась у нас третя чверть, рахунок 30-30 саме у третій чверті. Ну і в підсумку та перевага, яка була у Черкас до великої перерви, плюс один, ця цифра зберігається. Але це абсолютно не дає ніяких гарантій. І от зараз вирішальні 10 хвилин. Сьогодні надцікавий поєдинок у суперлізі «Парі-матч». Стартову чверть якісно провели запорізці. Другу чверть – черкаси. Третя 10 хвилин завершилася у нічию. І що ж буде у нас на завершення цієї гри, достеменно невідомо. Лишається дивитися та вболівати за свою команду. Сьогодні фактор свого глядача у запоріжців, і цей фактор якраз і має допомогти команді Валерія Плеханова. Адже вболівальники у важливий момент будуть дуже і дуже галасно підтримувати запорізьків, що, безумовно, додасть господарям сил. Черкаси теж не проти здобути сьогодні перемогу. У них турнірне становище таке, що зараз вже кожна перемога для них як певний здобуток. Лише одна перемога у цьому сезоні чинного чемпіона. Арнес допоміг своєму партнеру Маліку Тренту Кіндал Кілли з блокшотом і так от по-батьківськи розібравшись з терапцем суперника. Наче не ображайте мені Маліка Трента. Колтон на Тарасенка. Дальній кидок від Тарасенка. Забуває Олександр Тарасенко. Ой, даруйте, не Тарасенко, а Мироненко. Одного вихованця Дніпровської школи баскетболу сплутав з іншим, але тим не менш. Плюс три бали під час цієї атаки для Запоріжжя. І Мироненко сьогодні дійсно з дальньої дистанції демонструє гідні цифри. Половину своїх катків реалізував Андрій Мироненко, а відсоток трьохочкових 50. 3-6. Скапінцев мав нагоду зрівняти рахунок, але не скористався нею. Отже, 73-72. Хіл заблокував його Ткаченко. Заведений Іван Ткаченко. Впорався він із Кіндалом Хілом. Валдан знову зараз заблокував суперника Іван Ткаченко. Справжній лідер захисту у команді Максима Міхельсона. Олександр Кольченко на Арнета. Ну і там фол від Мироненка. Андрій Мироненко, номер 44, Запоріжжя, третій фол. Цікаво, скільки секунд там минуло, поки перебував із м'ячем Янг. Але судді все контролюють.
немає сумнівів у тому, що нас, можливо, сьогодні очікує інтрига до останніх секунд. Мороненко, багатенько таких поєдинків було і у Запоріжжя, і у Черкас. Кіндалхіл цього разу лише з фолом його зупинили. Іван Качерка, номер 5, Черкаський мапи, третій фол. А я нагадую, що свій наступний поєдинок баскетбольний клуб Запоріжжя проведе тут, у Палаці спорту, вже у понеділок, 19 листопада о 19.00. Господарі прийматимуть Київбаск. Кіндалхіл впорався з лінії штрафних. От саме він покращив відсоток реалізованих штрафних, тому що двічі поспіль під час серії виконував їх бездоганно. Олександр Кольченко бере на себе і справляється. Мінімальна перевага у Запоріжжя. Зараз вже наближається той час, коли от дуже важливо витримувати баланс і працювати без спадів. Номер 30, Черкаський мапи, четвертий фол. На фол трабли Арнета садять запорізці. Аж 4 гравці на фол траблах у Черкас. У Запоріжжі таких двоє. Це Малік Трент і Джерван Прес. Трент зараз на майданчику. Преслі поки що відпочиває. Кіндалхіл. 6 останніх хитків з лінії. Але конує. Із відсотком максимальним. І запоріжці зуміли плюс 3 отримати. Вдалося розбити пресинг Івану Ткаченку. Але ендван заробити не вдалося. Два штрафних. 14-й Запоріжжя, третій фол. Для Івана Ткаченка. Зараз вже тиснуть і трибуни у Палаці спорту «Юність». Як бачимо, що це дає свій результат. Жодного штрафного Ткаченка не реалізував. Тренд. Помиляється Малік Трент. Арнет на Янга. Янг на Ткаченка. Знайшли капітана Кольченка. Ну і капітан хоч і не забив, але будуть два штрафних для черкаської команди. Арнет буде виконувати. Ну і є нагода у нього вибити 10 набраних очок. Команда Запоріжжя, 4 команди, фолом 4 чоловіки. Алан Майкл Арнет на лінії штрафних. У нього 4 фоли. У Коуклі 4 фоли. Кольченка і Ткаченка по 3. Це ті гравці, які зараз на майданчику у Черкас. Один з двох з лінії для гостей. Бачимо, що така от перестрілка штрафних на користь Запоріжжя. Майкл Джон відповідає.
Тепер вже дальнім влучанням. Ну і плюс 5. Плюс 5. Є перевага у Запоріжжя. Кольченко. Його дальня відповідь. Зараз схибив капітан черкаської команди. Кондраков віддавав на Маліка Трента. І от після цього влучання саме Майкл Холтон вирвався у лідери у показнику результативності. 17 набраних очок. Нагадаю, що у матчі першого кола у Черкасах Майкл Холтон набрав 36 очок. Ну, сьогодні в нього є шанс теж стати найкращим бомбардиром матчу. Холтон, другий дальній. Не вдалося. Вісім, до речі, асистів сьогодні на рахунку Холтона. А у його колеги по амплуа Янга, який є лідером чемпіонату у цьому показнику, 5. Відповідь від Отверченка. Перетримав Руслана Отверченка на цей період Максим Мікельсон. Ну, зараз Отверченко у вирішальний момент не підводить. Моронко. Преслі цього разу не пробачає. Джерман Преслі. Янг на Кольченка. Кольченко на Коуклі. Коуклі дальній середній виконує і забиває. 16 набраних очок для Коуклі. Заблокували там Майкла Холтона. Зробив це якраз Коуклі. Сьогодні у 5 гравців баскетбольного клубу Запоріжжя 10 і більше набраних очок. У черкащан таких гравців теж 5. Ну що, зараз у нас медіа тайм-аут. Можливість нагадати, що титульний спонсор чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд є компанія «Парі-матч». «Укргазбанк» – преміум-спонсор ФБУ. «Вілсон» – офіційний м'як Суперліги. Страховий партнер Федерації баскетболу України «Брок Бізнес». Партнери ФБУ «Таскомбанк» та «Авангард». Генеральний партнер баскетбольного клубу «Запоріжжя» – ПАК «Запоріжсталь». Соціальний партнер «Хелпер Запоріжжя». Багаторічний партнер – паливна компанія «Запоріж ОЛ Груп». Партнери клубу – страхова компанія «Оранта Січ», готель «Фортіце Пелас», багатопрофільна клініка «Вітоцентр», вода «Мирненська», аптека «Жива вода і благодать» і мережа спортивних клубів «Адреналін». 4 хвилини 26 секунд до завершення матчу. 82-80 баскетбольний клуб «Запоріжжя» веде у матчі проти діючого чемпіона країни черкаських «МАУ». Надцікаве протистояння і надрезультативне. Адже грати у матчі ще 4,5 хвилини. А обидві команди вже мають 80 і більше набраних очок. На фул трабл. Багато гравців як в одній, так і в іншій команді, але поки що абсолютно всі у грі. А замість Джервана Преслі з'являється Кіндал Хілл. Володіння у Черкас. Вальченко віддає на периметр, на Арнета, де вирішив відійти у 3 секунди зону. А ну і зумів там
додати Арнет. І 12 нараних очок у легіонера черкаських Мавп уже є. Мироненко одразу без роздумів з дальньої дистанції, але не забив. Андрій Мироненко. Три дальніх влучання сьогодні є на його рахунку. Одне з них я хотів переписати на Тарасенка. Цього разу з дальньої дистанції Андрій Мироненко схибив. Брендон Ян. Довго лишається з м'ячем. Віддав туди у кут на Арнета. І зараз Арнет з дальньої дистанції забиває. І виводить свою команду вперед. Плюс три. Був фол на Кіндалу Хілу. Дуже важливе влучання для Черкас. По-перше, вони вийшли у лідери. По-друге, плюс три. Ну, таким чином, якщо запорізці не зможуть відповісти тією ж монетою, тобто влучання здалеку потрібне команді. А запорізці м'яч втрачають. Шанс у черкаських Мавп збільшити свій відрив. Отверченко на Коуклі, той дальній середній. Знімає підбирання Арнет, але скидає м'яч у руки Мироненко. Кондраков. Залишили там для нього коридор, але Брендон Янг допрацював до останнього. 2.5 хвилини. Плюс 3 для Черкас. Кольченко. Не забуває з дальньої дистанції Олександр Кольченко. Трем. Арнет. Отверченко. Коплі. Останні секунди на атаку були у Черкас. І от зараз Брендон Ян забуває дуже і дуже важливих три очки для команди. І плюс 6 для Черкас. Трохи менше, ніж за 2 хвилини. Ось так от. Чинний чемпіон України зумів наприкінці цього поєдинку вийти вперед. І вагому заявку на перемогу зробила команда Максима Мікельсона. А потрібно лише її втримати, відстояти. Але запорізці зроблять усе можливе і неможливе, щоб наздогнати суперника. Можливо, 4-10 хвилинками ми з вами сьогодні не обмежимося. Адже у цьому сезоні матчів вистачає на цікавих з інтригою і боротьбою до останньої секунди. Три командних у черкаських Мавп. Чотири у Запоріжжя. Це про фоли. Ну і відповідно тігровці, що лишалися на фолтраблах. Всі вони продовжують поєдинок із 4 фолами. Кондраков. Дальній кидок від Кондракова. Забиває Юрій Кондраков. Скорочує він різницю до мінус 3 для Запоріжжя. Але зараз
повністю включилися трибуни у палаці спорту «Юність». Намагаються тиснути вони на команду гостей під час володіння. Кріс Коуклі розібрався із Кіндалом Хілом. Плюс 5. Перевага для черкаських мав. Зараз Колтон бере на себе відповідальність за дальній кидок. І схибив Майкл Колтон. Пішла у нас остання хвилина. Арнет, Тверченко, Коуклі. Коуклі цього разу не забуває. Малік Трент. Встигли на ньому сфолити. Це не штрафні китки, як спершу подумав Малік Трент. Чотири команди у черкаських мав. Не менше 40 секунд у Запоріжжя. Кондраков. Цього разу не влучає Юрій Кондраков. І не вдається забрати підбирання Майклу Холтону. Брендон Ян звільнився з-під опіки. Зараз запорізьці включилися вже в трьох. Ну і Малік Трент першим закінчує цей матч серед тих гравців, які були на фолтраблах. Скористався своїм правом тайм-ауту Валерій Плеханов. 23 секунди є у його команди для того, щоб врятуватися від поразки. Мінус 5. Черкаси дуже і дуже близько до того, щоб здобути свою лише другу перемогу у цьому сезоні. Ну і сьогодні чемпіони України доводять, що потихеньку вже готові вони виходити із тієї ігрової кризи. Але стартова чверть показувала нам зворотні. Але, як бачимо, зуміли вони абстрагуватися від поганого старту. Переналаштувалися черкасці. Ну і за 23 секунди до завершення матчу ведуть у рахунку 90-85. Лінії штрафних Брендон Ян. Не забуває перший штрафний. Другий влучає. Кондраков. Його дальній забуває. Ну що ж, Кольченко, не поспішає Кольченко, віддав на Янга. Палить Юрій Кондраков, 11 секунд. Для Кондракова це третій фол, у нього є право на фоли і на продовження оцей важливий момент, от саме Юрій Кондраков, він двічі здалеку влучив. Ну і зараз важливо йому залишатися на майданчику. Зараз перегляд у нас відео повтору. Також важливий момент, якщо це не спортивний для Кондракова, то шансів у Запоріжжя буде менше.
Зараз мінус 3. І, в принципі, той таки Кондраков максимально у нас загострив інтригу. Затягується у нас пауза. Можливо, там хтось із баскетболістів вже й охолонути встигне. Вирішальні все ж таки секунди у поєдинку. Різниця незначна і абсолютно ще нічого у нас не вирішено за 11 секунд до завершення матчу. До перемоги ближче перебувають гравці черкаських мав. Чинний чемпіон України, який сьогодні гостює у Запоріжжі. В гостях у лідера Суперліги Перематч. Зараз холоднокровно б'є Брендон Янг. Не піддається. А він тиску з боку трибун. Плюс 4 для черкаських мавп. Холтон втратив, потім забрав Кондраков. Його кидок не забиває. Преслі теж не забиває. Але 2 бали є. І що? Не буде зараховано з 2 очок, тому що час сплинув. Отже, черкаси сьогодні перемогли баскетбольний клуб Запоріжжя, з чим ми і вітаємо команду Максима Міхельсона. Зуміли сьогодні чинні чемпіони перервати свою невдалу серію із 5 поразок поспіль у чемпіонаті. Ну і сьогодні вони перемогли. Перемогли лідера Суперліги Перематч, баскетбольний клуб Запоріжжя. Свій наступний поєдинок запоріжці зіграють у понеділок тут у Палаці спорту «Юність».